Гра в нас розпочалася. Вкидання у центрі майданчику залишається за гостями зараз. І поки що Донбас першим входить у зону суперника, контролюючи шайбу. Перша комбінація і вже доволі таки небезпечно біля воріт Микита Гордюшина. Перша п'ятірка сьогодні доволі незвично виглядає в донеччан. Також слід відзначити, ну ось ми бачимо перший кидок по воротах господарів майданчику у виконанні захисника Олександра Олександрова. Але на місці тут голкіпер Вовків. Так от, щодо змін у складі донеччан, слід відзначити, що сьогодні не грає. Ну, друзі, 1-0. Не встиг я вас цілком ознайомити із складами на сьогоднішню гру. І вже в нас рахунок відкрито. 48 секунд лише було потрібно Донецькому клубу, аби вийти вперед сьогодні. Ну і зараз ми подивимося на повторі, як це сталося. Вже в нас шайбу команди розіграли із центра майданчика. Микита Коваленко стає автором першої шайби в сьогоднішньому матчі. Асистував йому Віталій Лялька, гравець, який щойно підсилив власне донецький клуб. Ну а ми бачимо на повторі, як це все в нас відбувалося. Вкидання у зоні суперника виграно, передача вздовж воріт. Ну і тут вже у порожній кут Коваленко спокійно переграє першого номера Вовків. 1-0 таким чином у нас рахунок відкритий. Віталій Лялька, відзначаємо його гольовий пас, дуже зрячий. І цей гравець сьогодні має подвійну мотивацію. По-перше, це його перший поєдинок за Донбас в цьому сезоні. Напередодні була новина про те, що Віталій Лялька знов-таки повернувся до донецької команди. Минулий сезон також Лялька провів у Донбасі, хоча на початку сезону також встиг пограти за київський «Дженералс». Ну і запам'ятався дуже результативною, якісною грою цей нападник збірної України у сезоні 16-17 років. І зараз також звична дев'ятка на його спині, і вже він набирає перший бал у поточному сезоні. Так от, не закінчив я свою думку про втрати донеччан. Сьогодні не грає в першій ланці, як це зазвичай буває, 45-й номер, капітан команди Віктор Захаров. Невеличке ушкодження, як мені відомо, у цього нападника. Травма паху в нього, і сьогодні він не присутній у броварах, залишився він у Дружківці. Тренери вирішили поберегти цього 23-річного лідера донеччан, аби надалі в нього все в порядку було зі здоров'ям. Ну, зараз в черговій атаці в нас донеччани. Ще один кидок по воротах Вовків, і тут рятує вже свою команду Микита Гордюшин. Молодий голкіпер Вовків, і вже він також встиг дебютувати в поточному сезоні, в сезоні Української хокейної ліги. В попередньому матчі, в першому турі, команда грала у Харкові проти харківського «Динамо», і там обидва голкіпери встигли пограти на арені «Салтовський Лід». Розпочинав гру Олег Хонін, який сьогодні у запасі знаходиться, він на лавці своєї власної команди. Ну а Микита Гордюшин вийшов після того, власне, як Хонін вже пропустив, здається, там 6 шайб. Вийшов він за рахунку 6-1, ну і ще двічі вдалося харків'янам його пробити. Зараз помилка в захисті і небезпечний епізод біля воріт Вовків. Тут знову ж таки Гордюшин рятує свою команду, і дуже багато в нього сьогодні роботи буде. Помиляються захисники, поки що
здається, що невеличке хвилювання є в новачка Української хокейної ліги у матчі проти діючого чемпіону, у матчі проти найтитулованішого клубу з тих, які зараз у нас існують в Україні. П'ятиразовий чемпіон України хокейний клуб «Донбас». І зараз в чергову атаку донечани йдуть. Кидок поворота, і тут не вдається вдало підставити ключку. Бачимо ми, що піднімає руку арбітр сьогоднішнього поєдинку. І це відкладений штраф. В шістьох зараз знаходяться на ігровому майданчику. Донечани, кидок від синьої лінії. Атака продовжується, поки в нас не вдається перехопити шайбу Вовка. Ну і от зараз Гордюшин опиняється із шайбою у власній пастці. І буде в нас перше вилучення. Перше вилучення на п'ятій хвилині гри. Асистент капітана в нас зараз покараний двохвилинним штрафом. Олександр Нікітін опинився на лавці для штрафників. Один з найбільш габаритних таких хокеїстів у складі броварського клубу. Його зріст складає аж 198 сантиметрів. Ну і зараз без цього велетня будуть грати 2 хвилини Вовки. Ну і Донбас закріпився вже в зоні суперника. Зараз на синій лінії розпочав цю позиційну атаку капітан команди, 70-й номер донечан Андрій Григорієв. І не вдалося зараз кинути по воротах так, аби повз захисників ця шайба пролетіла. Ну і так, відзначаємо ми сьогодні, що за відсутністю Віктора Захарова капітанить в нас саме 70-й номер донечан, захисник Андрій Григорієв, гравець, який 2 сезони поспіль ставав чемпіоном України у складі цієї команди, яка сьогодні грає у біло-красних светрах. Небезпечний момент, небезпечна зараз атака у більшості чергова від Донбасу. Кидок по воротах від Сергія Кузьмика заблоковано. Ще одна спроба вище воріт. І шайба покидає зону атаки. Поки що дуже непросто команді Олександра Хміля. І зараз Шпак із шайбою повертає на партнера. У ближню дев'ятку зараз намагався підсилити Владислав Луговий, але на місці опинився в нас Микита Гордюшин. Цікаво буде сьогодні поспостерігати за статистикою китків по воротах. Вже так, на мою думку, десь близько 10 по воротах Гордюшина було. Ну а зараз, друзі, невеличка пауза. Період матчу другого туру Української хокейної ліги між броварським місцевим хокейним клубом «Вовки» та донецьким «Донбасом». 1-0 вже в нас донечани попереду. І зараз ледь-ледь вони не збільшують свою перевагу. Який же чудовий сейв зараз у виконанні Микити Гордюшина. Просто якийсь неймовірний кульбіт він у власних воротах щойно витворив. Ну і безумовно, якщо б не така завзята гра цього голкіпера, то безумовно вже в нас рахунок був би значно більшим. Ну а поки що 1-0, і вже в рівних складах в нас грають команди. Відбув своє покарання зараз 11-й номер Вовків. Олександр Нікітін вже на ігровому майданчику. Зараз він намагався відібрати шайбу в Івана Савченка. Невдало. І вже Донбас знов зміг закріпитися у зоні суперника. Передача на Свищева не проходить. Тут захисники поборолися. І зараз по борту намагався викинути ігровий знаряд Олексій Черемнов. Але на синій лінії там шатував вже Андрій Григорів, перехопив він шайбу і залишив її у зоні атаці для своєї команди. Продовжується атака Донбаса. Савченко заважає йому Свищев. Зараз не розібралися нападники цієї ланки. Зараз Ворона, третій нападник з цього тріо. Він з шайбою віддає на Фірсова. Фірсов по борту на протилежний фланг. Тут в нас Григорів поборовся, віддав на Ворону. Ворона на
Свищив, що на синю лінію, чи буде в нас кидок від синього. Так воно і є, накидання на п'ятак, але ніхто там ключку не підставив вчасно. І із шайбою у власній пасті опиняється зараз Микита Гордюшин. Кидання у зоні вовків. Одразу ж кидок у ближню дев'ятку. Знов таки в нас Гордюшин на місці. І спроба вовків покинути власну зону. Помилка при виході з зони. І зараз дуже небезпечно було біля воріт господарів майданчику. Зрештою вдається їм перетнути власну синю лінію. Але дуже швидко повертає гру до власної зони атаки «Донбас». Вдається, зрештою, зараз перевести гру подалі від власних воріт, але в атаці поки що нічого не виходить в молодої команди з броварів. Намагався там Владислав Привалихін кинути по воротах, але дуже вчасно була заблокована ця спроба. І вже в атаці в нас знову Донбас, небезпечний епізод, і шайба не спрямовується зараз до воріт броварського клубу. Зміна, і спочатку все зараз будуть повільно розпочинати донеччани. Ілля Коренчук віддає на Кузьмика. Входить Коренчук у зону суперника. Що тут? Не встигає він швидко віддати на Кузьмика. Ось зараз Кузьмик із шайбою на ближньому куті. Захисники йому заважають. І контратака у виконанні броварської команди. Що тут? Тут вигадують в нас господарі майданчику, ну, на жаль, не вдалося тут вдало провести цю атаку Соломонові Шапіро. Ну і бачимо ми, що зараз трішки впевненіше себе почали почувати господарі майданчику, господарі арени «Термінал» у броварах. Вже вони декілька разів доволі довгий час контролювали шайбу, виходили з власної зони, намагалися вибудувати атаку біля воріт суперника, але поки що без кидків, без роботи в нас зараз 30-й номер Богдан Дьяченко на воротах Донецького Донбасу. Напевно, що один з найталановитіших голкіперів України прямо зараз, щонайменше про це казав спортивний директор Української хокейної ліги Юрій Кіріченко. На початку цього сезону був він гостем телеканалу «Ікспорт» та нашої експертної студії. І дуже цікаво поспілкувалися вони у прямому ефірі з коментатором Олександром Сукманським. Дуже багато цікавого розповіли про майбутній сезон, власне, про сезон, який вже в нас стартував у українському хокеї. Власне, цей запис цієї експертної студії, як і запис усіх матчів Чемпіонату України з хокею поточного сезону, є в наявності на YouTube-каналі «Ікспорт». Обов'язково, якщо вам цікаво, заходьте, переглядайте знову і знов. Дуже багато цікавого було. Ну а в нас зараз продовжується гра, вкидання у зоні вовків. І ледь-ледь зараз не опиняється шайба у воротах броварської команди після виграного вкидання. Але не вдалося влучити у ближній кут. Продовжується атака. Лялька зараз із шайбою. Кидає він по воротах суперника не точно. Зберігає шайбу у зоні суперника. Зараз донеччани. Шпак. Зараз Шпак чатує на шайбу біля синьої лінії. Ось зараз 97-й номер із шайбою. Передача була спрямована на автора першої закинути шайбу у сьогоднішньому матчі, на Микиту Коваленка, але не вдалося зараз кинути по воротах. І зараз саме Коваленко із ігровим знарядом. Такі мережева зараз. Віталій Лялька малює в нас біля воріт суперника, кидає в ближній кут, але таким пострілом сьогодні важко буде пробити Микиту Гордюшина.
рятує він власну команду, але продовжується в нас гра у зоні бройських вовків. Зараз Ланка, Свіщев, Ворона та Савченко в нас на льоду. Пара захисників Фірсов та Григорів. І витисняють зараз господарі Дональдшан із власної зони. Не дають провести атаку. І не проти самі зараз в атаку сходити, але проти цього Ярослав Свіщев, який на виході із зони суперника увімкнув жорсткий такий пресинг і дозволив власній команді перехопити ініціативу. Тут небезпечний епізод. Знов у нас Свищев на п'ятаку був, але кинути по воротах йому не вдалося. Друзі, продовжується в нас гра у Броурах, де місцевий клуб «Вовки» приймає Донецький Донбас 1-0 в нас наразі на табло. Донеччани попереду. Ну і зараз з власних атак продовжують гру гості сьогоднішнього поєдинку. І в нас зараз на льоді знаходиться четверта ланка нападу у складі Новікова, Влада та Антона Рубана. Ну і щойно вдалося кинути по воротах першого номера Вовків Микита Горнюшина, але молодий голкіпер опинився на місці, шайбу зловив, і зараз вже його команда намагається побудувати власну атаку. Помилка тут, перехоплює 27-й номер Донбасу Нікіта Новіков цю шайбу. Російський легіонер у складі донеччан. І зараз самотужки намагався продертися до воріт суперника. Не вдалося йому цього зробити. І перехоплення зараз непогане у середній зоні, але дуже вдало зараз діють захисники донеччан. Здається, це в нас Пилип Матвієнко був. Вдало він корпусом зіграв, заблокував суперника і не дав тому увійти у власну зону. Власне, поки що дійсно в нас небагато, майже взагалі не атакує клуб зброварів. Майже без роботи в нас Богдан Дяченко. І іноді, власне, голкіпери незадоволені тим, що довгий час вони знаходяться без активних якихось там дій. Встигають вони трохи змерзнути навіть на власних воротах. І потім будь-який кидок в отвір їхніх воріт може стати гольовим, тому що дещо розконцентрація йде уваги, і безумовно краще, коли хоча б якісь епізоди біля власних воріт ти маєш, коли в тонусі ігровому знаходишся. Ну, зараз поки що Вовкам важко перейти в атаку, здолати середню зону та закріпитися у зоні донеччан. Зараз у нас вже перша трійка нападу на льоду знаходиться у складі Донбасу. Коренчук віддавав зараз Ілля на свого партнера, на Владислава Лугового. Ця передача не пройшла. І вже контрвідповідь у виконанні Вовків. Тут на ближньому куті контролював, здавалося, цей епізод Богдан Дяченко. І допомогли йому захисники. Не дійшла у нас справа до китка по воротах. А зараз, ой-ой-ой-ой, ви бачили, чули, напевно, щонайменше цей кидок. Тому що шайба влучила в нас у каркас воріт. І це був якраз Владислав Луговий, третій номер донеччан. Кинув він у правий верхній кут воріт і у стійку влучила шайба. Зараз продовжується в нас атака біля воріт Вовків. Ще одна спроба, і тут
передача вздовж п'ятака була, і не вдалося її замкнути в ситому таки луговому. Повертається зараз Донбас до власної зони, і вже Луговий відпрацьовує у захисті. Є вхід у зону. Це в нас вже Денис Мостовий пішов вперед. Віддає він на синю лінію. Кидок відтуди по воротах хокейного клубу «Вовки». І поки що невлучно. Бачимо ми, що підіймає руку зараз Андрій Севрук. І це означає, що буде в нас ще одне вилучення. За удар суперника ключкою зараз буде покараний. Зараз ми побачимо, хто. Вже встиг нас винний гравець броварських Вовків покинути майданчик, але присів він на власну лавку для... На власну лавку командну, але потрібно йому було на лавку для штрафників присісти. І зараз вже Святослав Черніченко опиняється з двохвилинним штрафом. На лавці, на карній лавці. І зараз у меншості намагається вистояти... Хокейний клуб «Вовки». Виконали зараз ігровий знаряд до зони суперника. І Донбас у більшості починає власну атаку. Вже була в нас одна більшість у донеччан в сьогоднішній грі, але не вдалося в тому епізоді власне скористатися цією перевагою. Ну, подивимося, як буде зараз Ординський на ляльку. Лялька, що вигадає, повертає на Ординського. Ординський відсинює знов на ляльку. Віталій. Що в нас вигадає? Вздовж п'ятака, яка передача! І тут ледь-ледь не відзначається в нас Юрій Шпак. На дальній стійці завадили йому це зробити суперники. І відзначимо, що непогано в захисті зараз діють Вовки. Викидають вони шайбу вздовж борта у зону суперника. Це в нас відзначився 11-й номер, гравець, який, власне, був нас, зробив нас перше вилучення у цьому матчі, Олександр Нікітін. І подарував таким самим чином він зараз декілька секунд перерви своїй команді, аби в більшості відпочити, встигнути змінитися. І зараз чергове порушення правил. Богдан Дяченко в нас покидає власні ворота, виходить шостий польовий, але не встигне в нас... у форматі 6-4 пограти Донецький Донбас, а зато продовжить гру у форматі 5-3, тому що вилучений в нас зараз третій номер хокейного клубу «Вовки». Це Максим Курпіч. Захисник. Ось бачимо ми Богдан Дяченко вже на власному робочому місці. І зараз вже атака в форматі 5-3. Такою більшістю треба користатися. 3 секунди в нас залишається до того, аби з'явився четвертий польовий гравець у складі броварської команди. Ну а поки що вкидання виграє, здавалося б, Ярослав Свищев у зоні суперника. Зараз Григорів із шайбою повертає він на ворону. Ворона на Григорєва. Перепасовуються ці два гравці. Кидає в нас ворона у ближній кут. Невлучно зараз. Продовжується атака. І чуємо ми свисток арбітра. Вже в 4 в нас обороняються господарі майданчику. У маску, здається, що влучила зараз шайба Микиті Гордюшину. Зупинив в нас гру Андрій Севрук. І зараз... голкіпер засвідчить, що все з ним гаразд. Ну, а зараз ми бачимо на ваших екранах президент броварського клубу і водночас тренер воротарів Андрій Хапков.
також спеціаліст, який спілкувався із нашим телеканалом, з «Ікспортом» перед стартом власне сезону Української хокейної ліги. Також дуже багато цікавого нам розповів про команду. І знаємо ми, що теперішній склад «Вовків» – це не остаточний варіант. Ще буде команда підсилюватися як на тренерському розрізі тренерського штабу, так і ігровому. Ну а зараз у нас, друзі, рахунок стає 2-0. Все ж таки вдається пробити Микиту Гордюшина. І відзначається в нас лавка, у якій грає Олексій Ворона. Саме він стає автором другого голу. Доволі несподівано кинув він із середньої дистанції по воротах Вовків. І до цього не був готовий перший номер Вовків. І бачимо ми, що шайба вилітає в ворота господарів. 2-0. Вітаємо ми Олексія Ворону із цим голом. Ну і ось так виходить в нас, що на початку та наприкінці першого періоду вдається закинути донеччанам. Ця шайба була, власне, в нас закинута у більшості, якщо я не помиляюся. Ще відбував, власне, покарання Максим Курбіч. Ну і в плані психологічному, безумовно, швидкий гол та гол, як його називають, у роздягальню. Це дуже неприємно для молодої команди «Зброварів». В попередньому турі також зазнали поразки підопічні Олександра Хміля у Харкові. І сьогодні перша гра броварських «Вовків» на домашній арені. Безумовно, хотілося б не вдарити у Багнюку обличчям, але поки що чемпіон, безумовно, виглядає переконливіше, перемагає із рахунком 2-0. Ну і, безумовно, якщо б в чергове, я відзначаю, якщо б не дії Микити Гордюшина, то рахунок, звичайно, був вже набагато більшим. Продовжують зараз атакувати Донецький «Донбас». Спроба кинути по воротах від Кузьмика, здається, 17-й номер. Це був так, саме він зараз за воротами знаходиться. Віддає на Коренчука. Ілля намагався накинути на п'ятак. Там була підставлена клюшка суперника. Шайба таким навісом в нас перелетіла через ворота. Продовжується атака донеччан. Олександров зараз трохи помилився, і його партнер за парою захисту Кирило Жовнір зараз розпочав із власної зони атаку, і знов доведеться повертатися до власної зони. Але в цю мить лунає в нас сирена, яка сповіщає про закінчення перших 20 хвилин у цій зустрічі. Що ж, друзі, 2-0 поки що на користь гостей, на користь хокейного клубу «Донбас». Броварам потрібно повертатися у гру вже у другій частині цього матчу. Ну і ми з вами також трохи перепочинемо та повернемося за 15 хвилин. Повертаємося на льодову арену «Термінал» до міста Бровари, де в нас триває поєдинок другого туру Української хокейної ліги між місцевими «Вовками» та Донецьким «Донбасом». Після першого періоду в нас рахунок 2-0 на користь гостей. Відзначалися в нас Коваленко та Ворона на початку та наприкінці перших 20 хвилин відповідно. Ну і таким чином з позиції комфортної переваги зараз в нас розпочинають донеччани другу третину гри і починають доволі таки невдало, тому що буде вилучення в нас. В
Вилучається 13-й номер донеччан Ілля Коренчук. Зараз він покараний 2 хвилинами. І, власне, це перше вилучення у сьогоднішньому матчі у складі Донецького Донбасу. Перша більшість, таким чином, для хокейного клубу «Вовки». І перший кидок у другому періоді по воротах Донецького клубу. Поки що невлучно в отвір воріт не потрапили гравці Броварської команди, але продовжують зараз будувати власну атаку. Є вхід в зону, але тут помиляються на синій лінії гравці «Вовків». І вихід один на один. Ледь-ледь тут не вдалося пробити у меншості, ледь не вдалося збільшити власну перевагу Сергієві Кузьміку. Здавалося, що два варіанти в нього було – або віддати ліворуч на партнера, або спробувати кинути самому. Останній варіант, власне, обрав Сергій, і він виявився хибним. Ну, зараз у меншості Донбас продовжує атаку. Зараз Віталій Лялька кидає по воротах. Цей кидок заблоковано. Підставлена клюшка суперника. Але продовжується у меншості атака зараз донеччан. На п'ятаку! Який момент, Лялька! Ну і браво, браво! Оплески ми чуємо на льодовій арені «Термінал» на адресу Микити Гордюшина. Зараз він рятує свою команду. Декілька дуже карколомних таких сейвів було у перші 20 хвилин цієї зустрічі у виконанні цього голкіпера. Ну і зараз продовжує він не втрачати форму, не втрачати свій кураж, не дивлячись на те, що двічі вже його пробили суперники. Ну і поки що ця більшість «Вовків» не є дуже вдалою для цієї команди. 10-15 секунд у нас десь залишається грати у форматі 5-4. І ця перевага спливає. Спливає майже без гострих моментів біля воріт донецької команди. Все, в форматі 5-5 у нас продовжується гра. Кидок, черговий кидок по воротах «Вовків». Перша ланка на льоду. Перепрошую, це вже не перша ланка, безумовно, це друга. Тут змішалися нападники після появи Коренчака на льоду, але це не заважає зараз збільшити перевагу хокейному клубу «Донбас». Іван Савченко стає автором закинутої шайби. 3-0, друзі, ось так скористалися незрозумілими діями у власній обороні зараз донеччани. Незрозумілі дії, власне, були у команди «Вовки», тому що якось не контролювали гравців. Абсолютно ніким не прикритий Іван Савченко тут шатував на дальній стійці на цю передачу. Її отримав і в порожній кут повз Микиту Гордюшина кинув 3-0. Ну і також можна вважати, що це доволі таки швидкий гол на початку другого періоду. Звичайно, у першій третині в нас шайба була закинута ще швидше, там 48 секунд було потрібно донеччанам, аби відкрити рахунок. Ну, тут також 2 хвилини в меншості покаталися донеччани, і одразу після цього вдалося збільшити власну перевагу. Зараз продовжується боротьба у зоні «Вовків». Свищев на Савченка. Савченка повертає на п'ятак. Тут Григорій опиняється в нас із ігровим знарядом. І не відважився він на кидок. Сьогодні Григорій Андрій в нас грає, виконує обов'язки капітана команди. Але не кинув зараз по воротах. Зато натомість кинули зараз його партнери, нападники. І тут Олексій Воронов у нас відзначається гольовою передачею. 4-0 рахунок становиться. Ну і зараз ми на повторі побачимо, як от за воріт Ворона викотився, віддав на партнера. І тут вже в черговий раз у порожні ворота вдається кинути так, аби Гордюшин виявився в нас безсилим.
Ярослав Свищев, його ми вітаємо. Ця ланка сьогодні непогано виглядає на льоду Броварської арени «Термінал». Маю я на увазі трійку нападників Свищев, Ворона та Савченко. Ну і зараз, аби так не трапилося, що в психологічному плані попливли господаря ігрового майданчику, щоб ці два швидкі голи не зламали молоду команду Олександра Хміля. Звичайно, що фаворитом цього протистояння Донбас був і ним і залишається. І рахунок безперечно по грі. Але в перші 20 хвилин доволі таки непогано вдавалося протидіяти донеччанам команді з Броварів. Хотілося б побачити приблизно такий самий хокей і надалі, і в другому, і в третьому періодах. Ну і безумовно було б цікаво, якщо б у першому ж матчі на власному ігровому майданчику на «Терміналі» нова команда, новий представник Української хокейної ліги Броварські Вовки змогли б закинути бодай одну шайбу у ворота п'ятикратного п'ятиразового чемпіона України. Поки що до цього в нас справа не доходить. Поки що взагалі доволі комфортно себе почуває у власних воротах Богдан Дяченко. Ну а для команди з Броварів дійсно багато дебютів у цьому сезоні. Власне, у дебютному сезоні в українській хокейній лізі. Перша шайба була вже у попередньому турі у ворота «Динамо Харків». Сьогодні перша гра на домашньому майданчику. Перша зустріч, власне, із чемпіоном країни. З командою, яка буде представляти Україну на міжнародній арені, захищаючи, виступаючи, власне, у континентальному кубку. Дуже цікавий турнір відбудеться у Литві. Відбудеться він з 20 по 22 жовтня. І саме через цей турнір сьогодні, я повторюся, я вже в першому періоді про це казав, що відсутній головний тренер Донецького Донбасу. А зараз рахунок нас стає 5-0. Вітаємо ми третього номера донеччан Владислава Лугового. Цей хокеїст сьогодні був дуже активним впродовж першого періоду. І зараз він відзначається закинутою шайбою. Зараз ми подивимося із вами повтор. Диктор по арені в нас вітає Владислава Лугового із закинутою шайбою. Власне, 5-0 в нас рахунок наразі. І поки що дуже невдало розпочинається другий період для господарів майданчику. Власне, вже майже середина другої 20 хвилинки. І вже три шайби ми з вами побачили у воротах ось цього голкіпера, який зараз як білка в колесі крутиться. Мова безперечно про Микиту Гардюшина. Так от, почав я розповідь про те, що сьогодні відсутній на своєму тренерському містку Сергій Вітер, головний тренер хокейного клубу «Донбас». І замість нього бачимо ми, що керують командою сьогодні Євген Бруль, спеціаліст, який займається з голкіперами, та Ігор Кугут. Зовсім молодий тренер, якщо можна так сказати, тому що ще в попередньому сезоні цей гравець був діючим бойовим таким захисником хокейного клубу «Донбас» та захищав кольори національної збірної України на чемпіонаті світу у Києві. Ну і сьогодні
вже цей екс-хокеїст наставляє власних партнерів, екс-партнерів, можливо. Ну і зараз все ж таки буде в нас невеличка перерва. Друзі, повернемося за декілька секунд. Повертаємося ми до гри. І на ваших екранах зараз вболівальниці, вболівальники. До речі, не дивлячись на те, що сьогодні господарі зустрічі – це броварські вовки. Але знаємо ми, що дуже відомий клуб Донецький Донбас в нашій країні. І саме тому сьогодні левова частина вболівальників, які зібралися на трибунах арени «Термінал», саме підтримують донецьку команду. Доволі багато автомобілів я бачив на підході, на під'їзді до льодової арени у Броварах. Зараз небезпечний момент біля воріт Богдана Ярченка. І лед-лед нас не скорочують відставання у рахунку вовки. Зараз наражаються на контратаку. Добивання в порожні ворота не влучає. І тут що, на ближньому куті не дають закинути шайбу в порожній кут вже Олександру Владу. Він там починає невеличку таку сутичку із суперником. Ну і зупиняється в нас гра. Пояснюють щось арбітри зараз гравцям як однієї, так і іншої команди. Все в нас плюс-мінус спокійно тут закінчилося і без покарань продовжують цю зустріч команди. На точці вкидання зараз у нас замінили гравця вовків. Не сподобалося головному арбітру, як до точки підійшов Святослав Черніченко. Ну і, власне, вже в нас вкидання відбулося. Донбас із шайбою. Спроба кинути по воротах суперника від Коренчука невдало, заблоковано. Але в зоні суперника продовжують знаходитися зараз донеччани. Так от, біля льодової арени «Термінал» багато я автомобілів бачив із номерами, які починаються на АН. Саме це номери Донецького регіону. І сьогодні, як я вже казав, доволі багато вболівальників підтримує власне саме гостей. Але, безумовно, все ще попереду в плані фанатського руху у броварських вовків. На початку сезону, коли ми спілкувалися із президентом клубу паном Хапковим, він повідомив, що перші тури вхід на арену буде вільним, тобто безкоштовно. Будь-який бажаючий зможе відвідати домашні матчі вовків. Ну а потім, коли вже команда зможе влюбити в себе публіку. Ну і зараз один з таких кроків, які допомагають новим вболівальникам доєднатися до армії фанатів броварських вовків. Гол! Гол у ворота діючого чемпіона України. 5-1 в нас стає рахунок. Дивимося ми на повторі. І ось те, про що я говорив. Перший кидок, здається, в отвір воріт Богдана Дяченка, і він стає в нас результативним. Якщо я не помиляюся, то Соломон Шапіро стає автором цієї першої шайби на домашній арені. Зараз почуємо ми диктора по арені. Ні, все ж таки Олексій Черемнов, 47-й номер в нас відзначається цією закинутою шайбою. 5-1, тим не менш. Не буде сьогодні шатаута Богдана Дяченка. Ну і, як я казав, якщо так непогано будуть діяти
гравці броварських Вовків, то обов'язково в них з'являться власні фанати, власні вболювальники. І вже потім в планах броварського клубу розвивати, працювати з болівальниками, розвивати фанатський рух. Ну і буде цікаво поспостерігати за тим, як буде в нас змінюватись клуб з броварів. Дуже амбітні плани, але, як казав сам президент клубу Андрій Хапков, все в нас рано чи пізно зупиняється біля питання грошей, біля фінансового питання. Ну і побажаємо, щоб це питання якомога пізніше стало перед броварським клубом, а бажано, якби взагалі такої проблеми не виникло. І клуб розвивався, команда зростала. Зараз бачимо ми, що пошкодження отримує гравець броварської команди. На льоду зараз знаходиться гравець, біля нього його партнери. З'являються і лікарі на майданчику. Ну, сподіваємося, що все буде добре, що продовжиться в нас гра без серйозних таких пошкоджень. Ну, а я, друзі, вам, поки в нас така пауза виникла, нагадаю, що сьогодні в нас не єдина гра Української хокейної ліги. Також вже розпочався матч, центральний поєдинок другого туру у Білій Церкві, де місцевий Білий Барс приймає Кременчук. І ця гра в прямому ефірі на телеканалі «Експорт». І я вам повідомлю, якщо ви не стежите за перебігом тієї гри. 1-1 там наразі рахунок, вже дуже цікава гра. Нагадаю я, що заздалегідь наші фахівці, наші експерти українського хокею віддали роль фаворитів сезону трьом клубам. Це Кременчук, Донбас та Білий Барс. І саме ой-ой-ой-ой-ой-ой, ви це бачили, яка шайба зараз влітає до сітки воріт броварської команди. І в нас рахунок стає 6-1. Вітають усі Нікіту Новікова, 27-го номера Донецького клубу. Ну, це дуже технічно, так, знаєте, зважено на паузі витримав російський нападник і кинув у лівий верхній кут від себе. Вітаємо ми Нікіту Новікова із цим голом. Дуже, насправді, гарна шайба йому вдалася. Ну і, власне, підсумки цієї гри, підсумки гри, яка зараз проходить у Білій Церкві. Про все це читайте на сайті xsport.ua. Зараз, друзі, невеличка реклама. Поновилася в нас гра у броварах. 6-1 наразі Донбас перемагає місцевий клуб «Вовки». Минає в нас 13-та хвилина матчу, 13-та хвилина другого періоду. Ну і зараз в атаці донецька команда, яка небезпечна передача тут біля п'ятачка зараз була в нас гра, і здалося мені навіть, що влучив у стійку щойно гравець Донбасу, але нікого там на добивання не було. Зараз від власних воріт гру відсунули господарі, але вже продовжується в нас атака донечан. Доволі швидко повернули вони шайбу до зони суперника. Тут спроба була від Коренчука кинути по воротах. Потім вже намагався в нас Лялька завдати китка. Бачимо ми, що трохи змінилися в нас склади атакувальних ланок. Не встигли всі гравці швидко
поїхати на зміну. Ну і зараз спроба Ординського або віддати передачу, або доволі невдало кинути по воротах. Власне, забрали шайбу Вовки, і після того викинули, було прокидання. Повертається в нас ігровий знаряд до зони господарів, і буде вкидання біля воріт команди у темно-синій формі. Чуємо ми черговий свисток, чергова зупинка гри. Донбас знов в нас виграє вкидання в зоні суперника. Віч-навіч, зараз вихід. І що тут? Шайба перетнула лінію. Показує зараз Микита Коваленко, що шайба таки опинилася у сітці воріт. Хоча проти цього голкіпер Микита Гордюшин. Зараз подивимося ми за тим, яке рішення прийме арбітер. Ну а ми бачимо на повторі, що тут було. Ну, важко сказати з цього ракурсу. Зараз буде відеоперегляд для суддівської бригади. З незручною тут намагався пробити Гордюшина Коваленко. Нагадаю я, що Коваленко в нас став автором першої шайби в цій грі. Ось непоганий ракурс. І, ну, здається, що після китка одразу почали святкувати донеччани, але це, безумовно, ні про що нам на 100% гарантувати не може. Зараз Андрій Севрук уважно спостерігає за цим епізодом. Вдається мені також побачити, який ракурс повтору в нього. Доволі зручна камера. І навіть з цього кута, з якого зараз головний арбітр спостерігає за цим епізодом, доволі важко визначити, тому що завалився там на спину Микита Гордюшин. Ну і зараз, здається, що рішення прийнято. Спостерігаємо ми за головним арбітром, за Андрієм Севруком. Ні, розвів руками суддя. В нас шайба не закинута, гол не зараховано. 6-1 залишається рахунок на табло. І буде в нас звичайне вкидання у зоні броварських Вовків. Таким чином, нема в нас поки що автора дубля. Претендував на це Коваленко, але ні. Зараз знов він із ігровим знарядом. Заряджений він, безумовно, після цього епізоду на те, аби за правилами закинути шайбу у сітку воріт суперника. Ну і побачимо зараз, як буде складатися в нас ця атака. Зараз чатує Коваленко на п'ятаку, відштовхує він захисника, але поки що на нього передача не йде. Тут лялька самотужки знаходиться біля воріт суперника, його до кута майданчика вижинають. Лялька з незручною, ближній кут, добивання. І що тут? Продовжується в нас атака донеччан. Поштовх, і бачимо ми, що піднімає власну руку Андрій Севрук. Буде в нас вилучення, і зараз почуємо ми його свисток, свисток головного арбітра, як тільки в нас шайба опиниться у Вовків. Зараз опиняється вона у голкіпера команди, гра зупиняється, і наступні 2 хвилини в форматі 5-4 Донбас буде грати. Покидає в нас ігровий майданчик 33-й номер Вовків. Це в нас Арсен Микровчан.
І зараз без цього гравця доведеться грати команді Олександра Хміля. Небезпечний епізод, попереджено, і що, і зараховується гол. Вітаємо ми Донбас, дуже небезпечний епізод. І здалося спочатку, що шайба влучила у каркас воріт та не перетнула лінію, власне, тих самих воріт. Але вже після цього опинилася вона за спиною голкіпера. Бачимо ми на повторі, як це трапилося. Ну і таким чином нас рахунок стає 7-1 доволі швидко. 9 секунд вистачило Донбасу, аби реалізувати цю більшість. Передача Олексія Воронова на партнері 30. Та Андрія Григорьєва на 80. Шебу закинув Ярослав Свіщик. Ну і ось, друзі, перший дубль. Перший гравець, який в нас відзначився двома шайбами у цьому матчі, це Ярослав Свищев. Вітаємо ми його із цим доробком. І, як я вже казав, ця ланка з Свищевим сьогодні дуже активна. Дуже непогано вона виглядає. Розпочинають атаку вже у форматі 5 на 5 у рівних складах зараз Вовки. Ну і недовго в нас, власне, були рівними склади, тому що зараз порушення правил фіксує Андрій Саврук. Ну і цього разу в нас вилучається 12-й номер Віталій Світлий. До речі, не сказав я вам про те, що сьогодні два брати-близнюки грають у складі броварських Вовків. Віталій та Роман Світлий сьогодні у складі господарів. І зараз саме 12-й номер в нас поза грою на дві хвилини. Опиняється в атаці донеччани, кидок від синьої лінії, але на місці в нас Микита Гордюшин. Цікаво, що на протилежній частині майданчику зараз невеличка розминка у виконанні Богдана Дяченка. Аби не змерзнути, напевно, що голкіпер Донбасу зараз розминається. Вкидання у зоні Вовків. Із шайбою Олександров віддає праворуч на Коренчука. Коренчук відсинює. Це був навіть не кидок, це була такий простріл на Кузьмика. Але Кузьмик підставив ключку невдало і від його крюка, власне, шайба на борт полетіла. Зараз знов Олександров відсинює потужно повз ворота. Коренчук. Небезпечна більшість у виконанні Донбасу. Олександров відсинює, не влучає по шайбі як слід. Продовжується атака. Знов Олександров. Праворуч на Коренчука. Коренчук з небезпечної такої відстані. Ніхто його не прикривав зараз. Але просто зараз дозволяють розстріл такий влаштовувати власному голкіперу гравці, які в чотирьох зараз обороняються у складі хокейного клубу «Вовки». Ну і поки що переможцем Гордюшин з цієї ситуації виходить, з цього розстрілу. Ну і зараз невдала передача у виконанні Коренчука. Але наздогнав зараз шайбу Владислав Луговий, повернув її до активної фази атаки. Ще одна спроба. Ні, тут передача, знов Луговий. Луговий на Кузьмика. Кузьмик кидає, не зафіксував тут шайбу Гордюшин, але вдалося все ж таки викинути шайбу до зони суперника і є можливість провести зміну. І вже, власне, в нас більшість Донбаса збігла свого часу. В форматі 5 на 5 продовжується гра.
Але не заважає це Донбасу проводити власну атаку. Вже в нас і Донбас провів зміну. Нове поєднання на льоду. Але залишається в нас... ігрова активність у зоні господарів. Ординський зараз не отримує передачу. Остання хвилина. Лялька. Ось зараз лялька на Ординського. Ординський накидає на п'ятак. І тут у пастку без проблем таких зайвих Микита Гордюшин ігровий знаряд зловив. Ярослав Свищев на точці для вкидання, виграє, віддає на Савченка і Іван влучним китком у дальній від себе кут. Влучає, зараз вражає він ворота броварських вовків. Дуже непогана комбінація. Вдало розташувалися після вкидання гравці Донбасу на власних позиціях. І дуже швидко бачимо ми, що відпрацьована ця схема. В донеччан Свищев відкинув ліворуч. І Савченко дуже прицільно, дуже потужно і майже без шансів для Гордюшина. Робить в нас рахунок 8-1 на користь донецького Донбасу. Нагадаю я, що стільки ж шайб у першому турі вовки отримали від харківського «Динамо». Тоді рахунок матчу був 8-1. Саме такий рахунок у нас зараз. Але ще 20 хвилин третього періоду попереду. Зараз помилка яка, і є можливість провести контратаку. Помилився у нас в цьому епізоді Олександр Олександров і подарував можливість вовкам провести небезпечну атаку. Ну, вдалося навіть кинути по воротах, але на цьому в нас другий період закінчено. Команди покидають зараз у нас лід. І ми з вами, друзі, також можемо перемикнутися на деякий час на інший поєдинок цього туру. А на цей матч ми повернемося за 15 хвилин. Друзі, ми повертаємося до броварів на льодову арену «Термінал», де в нас продовжується поєдинок другого туру Української хокейної ліги між місцевими вовками та донецьким Донбасом. Наразі в нас доволі скоро розпочнеться третій період цієї зустрічі. Зараз рахунок 1-8, як ви зрозуміли, не на користь господарів майданчику. Ну і відзначимо ми, що третій період у нас розпочинається з дебюту. З дебюту у складі донецького Донбасу. Вперше на ігровому майданчику у воротах місце займає Максим Дуве, 72-й номер. Замінює він Богдана Дєвченка, який в нас грав у перших двох періодах, пропустивши одну шайбу. Ну і зараз подивимося ми, як зіграє Максим. Зараз в нас помилка доволі швидка у вовків. І віч-навіч із голкіпером на таке собі рандеву Владислав Луговий викатився, але не вдалося йому влучити у верхній кут воріт. Кинув він вище, власне, воріт. І ось ця споруда, яка знаходиться за спиною голкіпера вовків Микити Гордюшина, була зсунута з місця. Вже все в нас полагодили арбітри матчу. І продовжується гра. Знов у нас Луговий віддає непогано на Кузьмика. Кузьмик за воротами. Кузьмик сам зараз віддає за ворота партнеру, кидає власними силами, але тут доволі непогано власною пасткою Микита Гордюшин рятує ворота, і буде в нас вкидання у зоні вовків.
Сергій Кузьмик в нас ще сьогодні не закидав, а ось вже ми маємо двох авторів дублів. Це Іван Савченко та Ярослав Свищев. Саме ці гравці в нас по два рази засмутили першого номера «Вовків». Ну і також обіцяв я вам, що будемо ми спостерігати за паралельною грою, за центральним поєдинком другого туру Української хокейної ліги між Білим Барсом та Кременчуком. Гра ця проходить у нас у Білій Церкві. І наразі там під час другого періоду рахунок 3-2 на користь кременчужан, тобто гості попереду. Спочатку було 1-1, потім 2-2, зараз вперед вийшла команда Олександра Савицького. Дуже, безумовно, цікавий поєдинок, але в нас щонайменше можуть нам позаздрити вболівальники у Білій Церкві, що в нас значно більша кількість закинутих шайб вже. І сподіваємося ми, що ще побачимо. І голи були на будь-який смак. Зараз вихід віч-навіч із Горнюшиним від Ляльки. І як пробиває потужно Віталій Лялька. Це його дебютний гол після повернення до хокейного клубу «Донбас». Дев'ятка зараз закидає. Дев'ятий гол хокейного клубу «Донбас». Бачимо ми на повторі ця помилка. І на космічній якійсь швидкості Лялька від захисників суперника втік. І просто наскрізь прошив Гордюшина. Вітаємо ми Віталія Ляльку. Гравець, який народився у Броварах, тому сьогодні дуже приємно йому, безумовно, відзначатися у рідному місті. Зараз боротьба у нас у середній зоні. І здавалося, що вдалося Вовкам перетнути синю лінію суперника, зайти у чужу зону, але зрештою шайба була втрачена. І вже в атаці «Донбас» Фірсов намагався кинути. Завадив йому кинути по воротах Олексій Черемнов. І шайба від 47-го номера броварського клубу, власне, в нас межі майданчика залишила. До речі, Олексій Черемнов – це автор єдиної закинутої шайби у складі броварських «Вовків» сьогодні. Зараз по борту викидають «Вовки» шайбу до зони суперника. В атаці «Донбас» спроба від Савченка. Іван кинув, але врятував тут свою команду Микита Гордюшин. І непогана спроба, аби Фірсову зі зручної позиції кинути по воротах. Так воно і трапляється, але не таким потужним, як, наприклад, у Ляльки у попередньому епізоді виявився кидок в цього захисника. І Олександр Фірсов не зміг збільшити перевагу своєї команди. У перерві між другим та третім періодами вдалося мені поспілкуватися із представниками обидвох клубів. Власне, як ми і чули вже до початку цього сезону, броварська команда розуміє, що сьогодні їм протистоїть дуже серйозний суперник, розуміє силу, власне, Донбасу і власні сили, тому сьогодні вони очікували на непросту гру, яка, власне, і трапляється у нас зараз. Поступаються господарі з рахунком 1-9. Ну, звичайно, що зовсім інші настрої в стані хокейного клубу «Донбас». Там гравці та тренери посміхаються, все вдається їм сьогодні і навіть дозволили собі такі думки, що шкода, що сьогодні вони не встигнуть після цієї гри до Харкова, а в Харкові, я нагадаю, сьогодні прихильникам не тільки хокею, а ще й любителям футболу. Сьогодні там розпочинає свій шлях у Лізі чемпіонів футбольній Донецький «Шахтар». І, безумовно, хокеїсти та персонал Донецького клубу
переймаються тим, що не зможуть вони постежити наживо за цією грою Шахтаря проти італійського Наполі. Ну, ми, друзі, всі ті, хто заходить на сторінки порталу Xport.ua сьогодні, ви зможете першими дізнатися, як складаються в нас складається як гра у Харкові, де Шахтар буде грати в Лізі чемпіонів. Заходьте, обов'язково стежте за нашими онлайн-трансляціями, за нашими новинами і дізнайтеся про спорт більше, дізнайтеся першими. Поки що Донбас в нас продовжує атакувати. Зараз заробляють донеччани вкидання у зоні суперника. Віталій Лялька на точці вкидання програв свою боротьбу, програв дуель супернику. І вже вовки в нас розпочинають атаку. На правому фланзі зараз в нас величезний 11-й номер Олександр Нікітін. Очікував він на передачу, але цей пас виявився хибним. І вже Донбас перехоплює ініціативу. Зараз від Фірсова накидання на п'ятак. І Микита Гарлюшин. Ярослав Свищев зараз виграє шайбу, скидає її на 8-го номера, на Івана Савченка. Власне, саме така комбінація в нас у другому періоді призвела до голу, до дуже красивого та динамічного голу у ворота броварських вовків. Зараз не вдалося, незручно було одразу ж кидати по воротах Савченко. Проте продовжується атака. Саме Іван зараз із шайбою біля борту, але втрачає. Викидають її зараз гравці у синій формі. Олексій Ворона. На партнера тут Свищев шайбу знов-таки у нас втрачає. І все спочатку доводиться будувати донеччанам. Олександр Олександров розпочав атаку власної команди та поїхав на зміну. Вже в нас інша пара захисників з'явилася на майданчику. Ординський та Шпак. Ну і зараз саме через цих двох захисників будується нова атака донеччан. Вперед йде сімка донецького клубу Олександр Влад. І було б цікаво зараз побачити обличчя одного з тренерів Донбасу. Ну, а у нас бійка спалахує у зоні вовків. Бачимо ми, що саме Влад опиняється на кризі. Зверху на нього насідає суперник і рознімають зараз судді хокеїстів в цьому епізоді. Вже на лавці для штрафників у нас опиняється Святослав Черніченко. Саме він приймав участь в цій бійці. Ну і Влад також зараз дисциплінарний штраф поїхав відбувати. Програв він свою бійку, ну і щонайменше цей ігровий епізод броварські вовки можуть собі занести до активу. Бачимо ми на власних екранах головного тренера та голкіпера броварських вовків, а це президент клубу з броварів Андрій Хапков. Пообіцяв він, що жодних проблем не буде журналістів
експорту в плані спілкування із командою впродовж сезону. І саме із цим фахівцем мені вдалося поспілкуватися в перерві. Після цього матчу також я спробую поспілкуватися з головним тренером Броварських Вовків та з одним з тренерів Донбасу. І вже незабаром по закінченню цієї гри читайте інтерв'ю головних тренерів щодо сьогоднішнього матчу на порталі Sport.ua. Буде цікаво почути думки наших українських фахівців. Зараз в атаці Вовки. Втрачають вони шайбу у зоні суперника. Кузьмик віддає на Коренчука. Коренчук кидає в дев'ятку, він не влучає. Продовжується атака. Нова спроба Кузьмика. Влучає він в захисника. І після рикошету шайба покидає зону, але дуже швидко повертається знову до володінь броварської команди. І тут в черговий раз Микита Гарлюшин рятує власну команду. І вже я повторюся, якщо скажу про те, що цікаво було б подивитися на статистику китків по воротах. Сьогодні дуже багато роботи у голкіпера броварського клубу. Ще один ледь-ледь у нас не відбувся. Тут непогана комбінація була у виконанні Віталія Ляльки та Микити Коваленка, але останній не зумів підставити ключку. І зараз контрвідповідь у Вовків. Не вдалося закріпитися у зоні суперника, і зараз вже Донбас буде йти вперед. Коваленко. Не квапляться донеччани. Рахунок 9-1 на їхню користь. Дають змогу спокійно провести зміну, аби не забагато сил витрачали одні чи інші хокеїсти. Ну і зараз зміна спокійнесенько в нас пройшла. Донбас увійшов до зони суперника, будує власну атаку. Не встигає тут до шайби Владислав Привалихін. Випередив його Іван Савченко. Ну і зараз у нас буде невеличка пауза у грі. Ми обов'язково повернемося після реклами. Повертаємося ми до гри. У Броварах в нас продовжується третій період матчу між Вовками та Донбасом. Ну і наразі продовжують нас власну атаку донеччани. Не вдається зараз зберегти шайбу у власному володінні. Ну а тут прокидання фіксують арбітри. І якщо ви забули, то нагадаю я, що сьогоднішній поєдинок нас обслуговує головний рефері у полі Андрій Севрук. І йому допомагають лайнсмени Андрій Кузьминський та Сергій Бекер. Кидання у зоні Донецького Донбасу. На точці зійшлися Свищев та Олексій Черемнов. Автор єдиної поки що закинутої шайби у складі броварського клубу. Вже в нас Свищев мчить до воріт суперника. Тут силовий прийом. І жвава така гра в нас пішла у третьому періоді. Була і бійка, і силові прийоми в нас пішли. І доволі непогано виглядає ця гра саме під її закінчення. Ще 11 хвилин нам грати. Ну і в паралельній грі поки що без змін. Кременчук на виїзді перемагає Білий Барс з рахунком 3-2.
І також цікаво буде зазирнути у турнірну таблицю після цієї атаки у виконанні Вовків. Вступає у нас в гру голкіпер-дебютант Донецького Донбасу Максим Дуве, який з'явився лише на останні 20 хвилин цієї зустрічі. До цього був Богдан Дяшенко, основний голкіпер Донбасу. Розпочинали донечани сезон із трьома голкіперами у складі, але один з них був відданий до оренди до харківського «Динамо». І також, до речі, зміна у складі «Вовків» перед цим матчем в нас трапилася, а саме Борис Крикун. Молодий нападник залишив склад броварської команди і зараз вже без цього хокеїста вимушені грати. Броварські вовки. В атаці зараз саме ця команда спроба кинути по воротах від величезного Олександра Нікітіна. Тут у щиток шайба потрапляє Максиму Дуве. І Донбас від власної зони розпочинає атаку. Дуже непогана передача на Коренчука, як вона тут скрізь всіх гравців пройшла на 13-го номера донечан. Але його спроба кинути в ближній кут закінчилася невдало. А саме також шайба влучила в амуніцію голкіпера Вовків. Заворіт спроба провести атаку у виконанні Донбаса. Поки що невдало. Кирило Жовнір праворуч віддає. Тут вже нападники вирішують власні завдання, але не вдається їм цього зробити. Ух, який черговий у нас динамічний епізод. Тут Жовнір стовхнувся з Олексієм Черемновим. І такий кульбіт був у виконанні п'ятого номера донецького клубу, але все в порядку, продовжує він гру. Лялька, що витворяє, обходить двох суперників, кидає по воротах, але не забиває. Чергові оплески на адресу Микити Гордюшина, не дивлячись на те, що 9 шайб сьогодні опинилося в сітці його воріт. Напевно, що можна саме цього гравця назвати героєм матчу у складі броварських вовків. Скільки він сьогодні карколомних таких стрибків та сейвів створив. Безумовно, голкіпер – це половина команди. Ну а в цьому випадку із вовками, напевно, що і більше відсотків, так 80. Перехоплення у зоні зараз, у власній зоні створили вовки, але також невдала передача вже в середній зоні була, і Донбас перехопив ініціативу. Зараз Лялька чатує на передачу, хоча ні, тут інший варіант розвитку атаки обрали донечани, і обрали не дарма, тому що рахунок в нас таки стає 10-1. Закидає, якщо я не помиляюся, свою другу шайбу у цій грі Коваленко. Зараз на повторі ми ще раз побачимо. Ну так, вітають усі шостого номера донецького клубу. Бачимо ми тут, що на ближній стійці заворіт вдалося йому прокинути повз щиток та стійкою цю шайбу, і це 10-1. Микита Коваленко, здається, що це третій дубль в сьогоднішній зустрічі. Так воно і є. Три дублі ми вже сьогодні побачили. Цікаво, чи спроможен хтось з гравців Донбасу в цьому матчі на хет-трик. Зараз поки що ми бачили, як вміло і вдало провів власний силовий прийом капітан, сьогоднішній капітан команди Донбас Андрій Григорів.
Саме він зараз ще раз поборовся за шайбу, віддав на Олексія Ворону. Знов Григорів повертає на Ворону. І тут непогана комбінація, але завадили її суперники. Донеччан зараз. Знов Григорів штовхається з гравцем команди у синій формі. Свищев на Савченка. Савченко кидає. Але на місці цього разу також Микита Гордюшин. Давайте зазирнемо з вами до турнірної таблиці Української хокейної ліги. Зараз в нас безумовно, що після першого туру ще мало там статистичних показників, але все ж таки. Якщо Донбас сьогодні перемагає, все в нас йде саме до цього, 10-1 на табло, 6-20 до закінчення цього матчу, то донецького клубу в нас буде 6 очок. І доволі непогана різниця закинутих та пропущених шайб. Зараз на першій сходинці знаходиться МХК «Динамо». Харківський клуб, який також в першому турі зустрічався з броварськими вовками, виграв з рахунком 8-1. Саме тому із трьома очками, але з кращою різницею закинутих та пропущених шайб харків'яни у нас очолюють турнірну таблицю. На другому місці в нас «Білий Барс», але знаємо ми, що сьогодні дуже непроста гра для команди Костянтина Буценка із Кременчуком, яка зараз триває. Ой-ой-ой, небезпечний який епізод. Тут ключкою по голові супернику вдарили вовки, але дуже швидко за це їх покарали донеччани. Дісталися в цьому епізоді Пилипу Матвієнко, але відповідь Донбаса була результативною. 11-1. Рахунок нас стає, пробивають в черговий раз ворота Микити Гордюшина донеччани. І зараз на повторі ми побачимо цей епізод. Поки що вкидання у середині майданчика. Вкидання на користь вовків. Передачі Олександра Гнатова, номер 7. Та Філіппа Матвієнка, номер 57. Шайбу закинув Антон Рубан. Антон Рубан у нас стає автором 11-ї закинутої шайби. До речі, Матвієнко, якому дісталося в цьому епізоді ключкою по шолому. Він також набрав бал за результативність завдяки результативній передачі. Ну і, як кажуть в тенісі, 1-1 через десяток у нас на табло. Опиняється зараз на льоду Владислав Логовий. Дісталося йому в ігровому епізоді. І вилучення у складі броварських вовків. На лавці для штрафників опиняється гравець під третім номером Максим Курпіч. Трохи менше, ніж 5 хвилин у нас залишається до закінчення цього поєдинку. І 2 хвилини доведеться грати у меншості зараз команді з броварів, безумовно, лише в тому випадку, якщо Донбас власними силами не вимусить випустити п'ятого польового гравця вовків. Може він це зробити, якщо закине шайбу у більшості, тоді в нас склади стануть знов рівними. Ну, поки що не вдається небезпечно кинути по воротах суперника. Григорів зараз опинився в нас на позиції бомбардира, на позиції нападника. Кинув по воротах, але прямо по центру не вдалося йому засмутити голкіпера суперника. І зараз вже боротьба, серйозна така боротьба із нападником, який вже відзначався в сьогоднішній грі
з Олексієм Черемновим. І в цьому епізоді в нас капітан сьогоднішній, капітан Донбасу Андрій Григорів правила порушив. Таким чином гра в нас ще 54 секунди буде в рівних составах, в рівних складах, перепрошую, але 4-4 в такому форматі. Підказав зараз Святослав Черніченко своєму партнеру, де треба розташуватися на випадок, якщо він виграє вкидання, але цього не сталося. Хоча зараз вдалося закріпитися вовкам у зоні суперника. У жорсткому пресингу там діють донеччани. Олександр Олександров заважає вовкам розташуватись у власній зоні, але все ж таки є в нас кидок від Владислава Приваліхіна. Заблоковано його. Боротьба біля борту. Ну, ледь не вперше така затяжна атака у нас була в цьому матчі в зоні Донбасу. Ну, а зараз відповідь, разюча відповідь від донеччан, але рятує зараз вже не голкіпера, а рятує каркас воріт після китка Олексія Ворони. І ще одне вилучення буде за удар суперника ключкою. Бачимо ми зараз, що не задоволені, безумовно, таким рішенням арбітра донеччани. Кирило Жовнір у нас опиняється на лавці для штрафників. Більше ніж хвилину Донбас буде грати в форматі 3-5. Дуже важко. Дуже важко зараз буде команді Сергія Вітера, або сьогодні правильніше буде сказати команді Євгена Бруля та Ігора Кугута. Безумовно, в атаці зараз будуть більшу частину цього часу проводити вовки. Зараз Донбасу вдалося виконати шайбу до чужої зони. І чергова помилка при, здавалося б, простій передачі. Тут перехоплення у виконанні Олександра Фірсова. І знов у нас Фірсов доволі активно грає. Заважає супернику і доволі легко вдається Донбасу стримувати суперника в середній зоні, не впускати до власної. Дві останні хвилини в нас розпочалися в цьому матчі. Вдалося все ж таки вовкам зайти до зони суперника. Зараз розташувалися вони по власних позиціях. Вже 4 польових гравців Донбасу, вони обороняються, але допомагають їм в обороні, так би мовити, гравці господарі сьогоднішнього матчу, тому що вони помиляються при передачі і наражаються на разючу контратаку. Рахунок настає 12-1. Дуже невимушена така помилка. І Сергій Кузьмик доволі легко позбавляє шайби суперника, виходить віч на віч із Микитою Гордюшиним та технічно переграє цього голкіпера. 12-1. І щонайменше є в мене такі підозри, що сьогодні ну 13-та шайба опиняється у воротах вовків зараз. І що цікаво, саме гравець під ігровим номером 13 закидає таку ж за ліком шайбу. Ілля Коренчук, білоруський легіонер Донбасу, стає автором цього голу. Не втомився він. Зараз він опиняється на зоні вкидання.
Так от, із такою різницею закинутих та пропущених, яка сьогодні значно покращилася в Донбасу, саме ця команда, напевно, що очолить турнірну таблицю щонайменше на сьогодні. Є в мене такі думки, що не буде в нас стільки ж шайб закинуто в паралельному матчі, де грає Білий Барс та Кременчук. Ну а завтра другий тур буде закінчено поєдинком між харківським «Динамо» та левами, галицькими левами з Новояворівська. Цю гру також ви зможете передивитися на порталі «Xport.ua», початок о 18:00. Ну а наша гра добігає кінця, 15 секунд до її закінчення. Безумовно, сьогодні був найтитулованіший суперник в новачка Української хокейної ліги. Хокейний клуб «Донбас» був фаворитом і, власне, це підтвердив власною грою. З рахунком 13-1 ця гра в нас закінчилася. Вітаємо ми хокейний клуб «Донбас» із перемогою і з трьома набраними очками. Також ми можемо віддячити команді Олександра Хміля за дійсно непогану боротьбу сьогодні. Ну, рахунок каже сам за себе, але ніхто не зможе упрекнути сьогодні вовків в тому, що команда здалася та не билася. Непоганий хокей ми сьогодні побачили. Безумовно, що бажаємо подальших успіхів обидвом командам. Бажаємо зростати як клубу та як команді броварським вовкам. І ця команда, безумовно, з перспективою, з непоганим майбутнім. На цьому, друзі, ми будемо потрохи закінчувати нашу трансляцію на порталі «Xport.ua». Нагадую я вам, що для вас цей матч коментував Пилип Штода. Після цієї зустрічі читайте новини на порталі «Xport.ua». Як я вам вже обіцяв, будуть інтерв'ю з тренерами команд. Ну і на цьому все. Друзі, почуємося на «Xport.ua».